14 мовами світу звучало «Ще не вмерла Україна» під час літературно-мистецької подорожі «Творець державного гімну», приуроченої 200-річчю від дня народження Михайла Вербицького. На заході за участю тернопільських школярів побувала і наша знімальна група. 4 березня 1815 року у селі Явірник-Руський, що на Надсяні, тепер Польща, у родині греко-католицького священника народився Михайло Вербицький, майбутній український композитор, хоровий диригент, священник, громадський діяч. Нині відомий на весь світ як автор гімну України. Також діти будуть мати змогу почути державний гімн на 14 мовах світу, тих на 14 мовах національності, які проживають на території України. Ми будемо використовувати канал YouTube, де є досить непоганий, гарно зроблений відеоролик по виконанню гімну. Дата створення пісні, яка стала символом боротьби українського народу за свободу, а згодом незалежність і державність України, залишається наразі дискусійною. Тривалий час вважалося, що вона з'явилася у 1862-1863 роках і з того часу набула великої популярності серед українців. До слова, Тернопільській музичній школі номер 2 присвоїли ім'я Михайла Вербицького. Родзинкою імпрези було прислуховування пісні 14 мовами народів світу. Діти зі щемом у серці і гордістю слухали державний гімн. Ми в нашій бібліотеці сьогодні запланований такий захід, який проходить з таким цікавим моментом, що Михайло Вербицький, він не тільки був патріотом України, він ще був і священником, який духовне слово ніс в наші якась маси, але на сьогодні він в першу чергу відомий в Україні тим, що він є автором слів нашого державного гімну. І сьогодні надзвичайно важливо в бібліотеці, коли наш державний гімн буде звучати. Ми всі є Західна Україна, ми є дуже великими патріотами України. Такими культурними заходами працівники бібліотеки намагаються привити підростаючому поколінню любов та шану до історичного минулого українського народу, його культурних надбань, національних і державних символів та свого родоводу. Ми намагаємося знову ще акцентувати увагу нашої бібліотеки і для наших читачів ще раз нагадати, хто ми є, звідки ми пішли і хто був засновниками нашого роду і як ми маємо шанувати і любити нашу країну. Тому які державні символи мають надзвичайно важливе значення для наших підростаючих маленьких читачів. І повірте, що ми завжди зацікавлені в тому, щоб бути інформаційним закладом не тільки в плані державних наших символів, а взагалі доносити інформацію наших маленьких, хоч вони, можливо, вважають дехто, що діти вони не все розуміють і для них важко пояснювати певні моменти. Але ми повинні виховувати наших читачів в повазі до наших символів, до наших традицій, до наших якось історичних фактів.